відкритий продовжує свою роботу, і як завжди у цій порі блок новин. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події вівторка на цю годину дивіться далі у випуску. Дніпрянець знайшов у городі рештки загиблого бійця часів Другої світової. За словами істориків, восени 1941-го саме тут проходив останній рубіж оборони тодішнього Дніпропетровська від нацистів. Одного викинуло з вікна, трьох затисло в салоні. Смертельна автотроща на трасі Дніпро-Нікополь. Водій загинув. Увага, вас знімають! У Дніпрі можуть з'явитися камери відеоспостереження, які фіксуватимуть, як містяни дотримуються карантинного режиму. І тепер про це та інше більш детально. Рештки загиблого воїна часів Другої світової знайшов на городі дніпрянин. Це вже не перша знахідка дачників кооперативу «Металург», що в індустріальному районі Дніпра. Історики-пошуковці кажуть, восени 1941 року на цьому місці полягло чимало. Саме тут проходив останній рубіж оборони тодішнього Дніпропетровська від нацистів. Побувала на розкопках наша Анастасія Вільхова. Сім'я Миколи весною придбала будинок у дачному кооперативі «Металург». Згодом ділянку вирішили облаштувати, на місці городу звести дім. Внук копав з другом часто, так, фундамент, яму під фундамент. І обнаружили остатки. Викопали дві гранати, боєприпас. І позвонили до мене, так, говорить, дедушка, що робити? Ми такий, такий. Ну, що, говорю, визиваю МЧС. ДСНСники та поліціянти перевірили місце на вибухонебезпечність, дослідили територію та знайшли разом зі зброєю ще й рештки солдата. Частину кісток доправили на експертизу. Тепер на місці працюють історики-пошуковці. Залягання боєкомплекту було набагато вище, ніж залягання руки та своду черепу. Можна припустити, що останки лежали верх ногами. Пошуковці вже знайшли за 30 патронів, гранати, саперну лопатку і фрагменти протигаза. Фахівці припускають, чоловік готувався до бою, але, аналізуючи травми, піти на супротивника не встиг. Загинув від уламків снаряду, який вибухнув поруч. Тут ми на даний момент наблюдаємо одиночний окоп. В цьому окопі ми обнаружили останки, скелетні останки солдата. Солдат при житті мав мінно-зривні травми, оторвані ноги, розбитий череп. Фахівці вважають, чоловікові на момент смерті було майже 50. Оскільки на початку Другої світової до лав радянської армії призивали до 30 років, то, вірогідно, вояка пішов захищати рідну землю добровольцем, кажуть у пошук Дніпро. Його роздівали, а? Його роздівали. Мародьорили. Мародьорили. Потягнули його. Рештки захисників у цих краях не новина. В 1941 році тут точилися кровопролитні бої за тодішній Дніпропетровськ. Частина бійців намагалася переправитися через річку Самара та вирватися з оточення. В тому році також на вулиці Байкальській в цьому товаристві було знайдено воїна. Так його були, ну, тіло більш збережено. Тут зараз тільки фрагменти ми бачимо. Згодом знайдені останки загиблого воїна захоронять разом із рештками інших невідомих солдатів на одному із складовищ Дніпра. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі судитимуть 5 поліцейських, які примушували громадян зізнаватися у злочинах. Обласна прокуратура вже направила до суду обвинувальний акт. За даними слідства, працівник поліції одного із відділень поліції Дніпровського районправління організував злочинну групу із числа оперуповноважених. З травня 2020 до січня 2021 року задля результативності роботи зловмисники примушували затриманих зізнаватись у злочинах, вимагали гроші за непритягнення до кримінальної відповідальності і навіть вдавалися до фізичного насильства. Хотів за хабар уникнути покарання, проте зазнав фіаско. Поліціянти заскочили на гарячому 36-річного жителя Дніпропетровщини. Його підозрювали у збуті наркотиків, повідомили про підозру і мали взяти під варту. Щоб залишитися під домашнім арештом, фігурант запропонував заступнику начальника слідства Верхньодніпровська $1000. Натомість той повідомив про спробу підкупу в департамент внутрішньої безпеки. Правоохоронця затримали у службовому кабінеті, йому загрожує позбавлення волі від 4 до 8 років.
Одного викинуло з вікна, трьох затисло в салоні. Смертельна автотроща сталася на трасі Дніпро-Нікополь поблизу селища Привільного. Ймовірно, водій «Шкоди» не впорався з керуванням, автомобіль врізався в дерево. Вщент розтрощена автівка перекинулася на бік. На момент аварії в авто знаходились четверо людей. Одного з пасажирів, 18-річного юнака, викинуло на узбіччя, він майже не травмувався. Ще трьох людей затисло в авто. За допомогою спецобладнання рятувальники визволили двох пасажирок – 41-го та 18 років. Їх ушпиталили до лікарні. Водій «Шкоди» загинув на місці. Одночасно 6 автівок горіли на тимчасовій стоянці у Кривому Розі. Як з'ясували рятувальники, які виїхали на виклик, захоряння виникло в моторному відсіку одного із легковиків. Далі вогонь перекинувся на решту автівок, які стояли поруч. У машинах пошкоджені бампери, фари та колеса. З вогнем боролися 12 рятувальників, загиблих та постраждалих немає. Депутати утвердили, президент наклав вето. У Верховній Раді проголосували за легалізацію криптовалюти, електронних грошей, як альтернативи звичайним. Документ мав би врегулювати обіг віртуальних коштів і дати можливість власникам криптовалют користуватися банківськими послугами. Та президент закон поки що ветував. Вважає, що легалізація криптовалюти сприятиме розповсюдженню незаконних фінансових пірамід. Крім того, на орган, який контролюватиме рух віртуальних грошей, знадобляться чималі витрати з держбюджету. В законе была небольшая ошибка в данном случае, да, то, что был третий орган, который не нужен на самом деле, вот, который должен был создаваться, наверное, под кого-то, да, то есть вот специально какой-то. И он ветировал с точки зрения доработки, чтобы у нас органы, которые регулируют эту деятельность, было два. Национальный банк Украины и Национальная комиссия по ценным бумагам фондового рынка. То есть нам по факту третий орган дополнительно не нужен, и он в этом прав. У нас есть достаточно сегодня регуляторных инструментов, которые, в принципе, могут позволить регулировать этот рынок. Менше аварій та покалічених перехожих – таке обіцяють комунальники містянам, які мешкають та проїздять поблизу вулиць Робочої та Криворізької. Від учора служби почали демонтувати трамвайний переїзд, а вже за два тижні, обіцяють, тут прокладуть нові рейки. Деталі у нашого Олександра Тущенка. Аварії та затори на цьому перетині вулиць Робочої та Криворізької чи не щодня. Одна з причин – рейки, які виступають із землі. Вже кілька десятиліть вони нервують і автомобілістів, і пішоходів. Ми ждемо, що буде гарна дорога, що можна колією переходити, ноги не поламати. За злощасні колії взялись 20 комунальників. Зараз вони демонтують полотно. Робота нелегка, адже витягати із землі треба металеву рейку завдовжки майже 300 метрів. Можна зараз побачити, як от машини переїжджають, тяжело переїжджають через торчачі рельси на цій дорозі. Після завершення роботи буде безпрепятственний, абсолютно безпрепятственний проїзд. На демонтаж колії день-два, далі монтуватимуть нову за європейськими технологіями. Новий переїзд служитиме довго, обіцяють представники мерії. Через цей перетин дуже багато транзитного вантажного транспорту, тому треба робити його дуже таким тривалим, скажімо так. Тому будуть використовуватись технології, які роблять трамвайні переїзди більш міцними, тобто для того, щоб можна було навіть навантаженим транспортом його переїжджати. Ми плануємо, що його вистачить років на 7-10, після цього будуть якісь поточні ремонти, скоріше за все. Через ремонтні роботи громадський транспорт рухатиметься за зміненим графіком. Зокрема, 11-й трамвай не ходитиме два тижні, як і тролейбус Б. Тролейбус номер 19 рухатиметься за скороченим маршрутом від житломасиву Тополя 3 до проспекту Поля. Тимчасові незручності планують компенсувати. Мають збільшити кількість тролейбусів на маршруті А. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». А на Янтарні перекриття подовжили. На ділянці від Гринченка до Калинової рух транспорту перекрили ще 7 жовтня. Ремонт на вулиці комунальники мали завершити 10 жовтня, однак не встигли. Як повідомляють у мерії, там трапилась аварія двох колекторів – каналізаційного та напірного. Тож ремонт на Янтарні триватиме ще два тижні. За попередніми даними, транспорт курсуватиме з обмеженнями до 26 жовтня. Разрушение было вызвано в первую очередь перегрузом транспортных средств. Если вы видите, за последние несколько лет, кто здесь живет, здесь были видимые просадки грунта.
периодически это все подасфальтировалось. Вы видите, толщина асфальтного покрытия в некоторых местах до метра. В этом году, когда мы полностью детально обследовали все колодцы, то есть делали профилактическую прочистку, было обнаружено повреждение одной из камер. На сегодняшний день мы производим замену двух ниток самотечного коллектора. Авария по линии водоканала уже устранена. У Дніпрі примусово демонтують рекламні вивіски. Усе через порушення дизайн-коду, а й відповідно правил благоустрою міста. Фахівці комунального підприємства «Дніпровські активи» разом з головним художником міста Сергієм Білим виявляють чимало порушень. Зазначають, на правила, прописані ще у 2018 році, звертають увагу менше 10% підприємців. Інші правилами нехтують. Однак рекламні вивіски порушників демонтують не мерщій. Підприємців попереджають завчасно і вимагають усунути недоліки. Якщо реакції нуль, приймається рішення про демонтаж. А для винуватця передбачена адміністративна відповідальність. Складається адмінпротокол, він на винну особу. Тобто, якщо ми говоримо про суб'єктів підприємницької діяльності, то згідно законодавства може бути накладений штраф від 850 до 1700 гривень. Дизайн-код не запрещает ни рекламу, ни вывески. Он не говорит о том, что это большая, это маленькая. Он защищает фасад от неправильных конструкций, от конструкций, которые загораживают архитектурные элементы. То есть целью дизайн-кода, то есть, грубо говоря, мы расставили приоритеты, что фасады города гораздо важнее, чем реклама. Ну, реклама теж необхідна, але вона може знаходитися на фасадах. Майданчики для ігрових видів спорту, міні-футбольне поле, зона воркауту. У Томаківці почали реконструкцію стадіону опорної школи. Згодом підрядники приведуть до ладу навколишню територію, облаштують пішохідні доріжки та висадять рослини. Подробиці – далі в сюжеті. Замість звичайного поля – сучасний стадіон. Спортмайданчик поблизу Томаківської опорної школи тільки-но почали осучаснювати, а учні вже з нетерпінням чекають на завершення робіт. Наші уроки фізкультури проводяться на тротуарній доріжці. Було дуже мало тренажерів, неможливо було проводити там уроки фізкультури. Ми бігали вокруг цього стадіону, доріжків не було. Ну, неможливо було займатися. Навчальному закладу майже півстоліття, розповідає директорка. Стільки ж і при шкільному стадіону. Його намагалися підтримувати в належному стані власними силами. Проте осучаснення давно було на часі. Новий спортивний майданчик – це буде як доповнення до наших мрій. Тому що школу ми реконструювали. Діток у нас багато, 553 учні. Звичайно, хотілося б, щоб уроки фізкультури були сучасними, щоб було спортивне обладнання, ну і, звичайно, спортивні майданчики. На шкільному подвір'ї підрядники облаштують ігровий майданчик для волейболу та баскетболу, міні-футбольне поле зі штучною травою, зону воркауту, бігову доріжку. І ще одну для стрибків у довжину. Всі зони із сучасним покриттям. Зараз ми підробимо підготовчі роботи основи під волейбольно-баскетбольну площадку, дренажна система під футбольним полем. От, готуємо під фінішне покриття. Сучасну зону для занять спортом облаштовують не лише в Томаківці. Спортивну інфраструктуру розбудовують по всій області. Зокрема, зараз оновлюють пришкільні стадіони у Божедарівці, Карпівці, Апостоловому, Перещепиному та Петропавлівці. По області будуються та капітально ремонтуються стадіони, спортивні майданчики. І дуже приємно, що ця програма працює не лише у містах нашої області, а і в невеличких населених пунктах. Після завершення реконструкції стадіону підрядники впорядкують і територію навколо школи, прокладуть пішохідні доріжки та висадять квіти, кущі і дерева. Яна Стриж, Open News, телеканал «Відкритий». І до статистики ковідної. 856 нових хворих з короною виявили на Дніпропетровщині за минулу добу. У той же час подолали недугу 451 людина, повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше пацієнтів з COVID-19 у Дніпрі, Марганці, Нікополі та Кам'янському. В Україні за минулу добу захворіли майже 12 тисяч людей. Як повідомляють у МОЗ, в антилідерах крім Дніпропетровщини – Харківська, Львівська, Одеська та Запорізька області. Наразі червоних зон в Україні немає, натомість до помаранчевої зони епіднебезпеки увійшли 15 регіонів, зокрема і Дніпропетровщина.
Крім того, у МОЗ пояснили, хто має право на безкоштовний ПЛР-тест. Зокрема, тестуванню підлягають не лише пацієнти з підозрою на коронавірус. Сімейний лікар має обов'язково призначити його і хворим із ознаками інших ГРВІ чи пневмонії та контактним особам. Однак за умови, якщо пацієнту не проводили скринінговий швидкий тест на корону. Якщо вам відмовляють у безкоштовному ПЛР-тесті або у вас немає сімейного лікаря, звертайтесь на гарячу лінію МОЗ 0800 505 201. ПЛР-тест або сертифікат про вакцинацію відтепер вимагатимуть у пасажирів, які курсують між обласним транспортом, потягами та літаками. Новацію запроваджують в Україні із 21 жовтня. Нові правила пасажирських перевезень на період карантину затвердив Кабмін. Уже за тиждень вони запрацюють в регіонах із жовтим, помаранчевим та червоним рівнем епіднебезпеки. Водії, екіпажі та пасажири відтепер повинні мати при собі негативний ПЛР-тест або сертифікат про повний курс вакцинації чи утримання однієї дози. Карантинні обмеження не стосуватимуться міських та внутрішньообласних перевезень. Увага, вас знімають. З листопада в Україні мають запрацювати камери відеоспостереження. Вони в автоматичному режимі контролюватимуть, чи носять люди маски та чи дотримуються дистанції. Про це заявив головний санлікар України Ігор Кузін. Проєкт запустять як пілотний. Перші камери відеофіксації запрацюють у столиці, згодом у Харкові або Дніпрі. Як зауважив Кузін, у системі не зберігатимуться персональні дані чи інша конфіденційна інформація. Натомість нагадав, що за порушення карантинного режиму передбачено адміністративна відповідальність. Де саме встановлять камери, поки що невідомо. Того жовтня у Дніпрі схилять голови в пам'ять про жертв першого масового розстрілу євреїв у 1941 році. Саме тоді, після трагедії у Бабиному Яру, розпочалося масове знищення євреїв у тодішньому Дніпропетровську. Жертвами нацистів, за різними підрахунками, стали від 11 до 13 тисяч людей. Які заходи пошани заплановані цьогоріч, у студії відкритого розкаже директор благодійного фонду Хесед Менахем Олег Ростовцев. Вітаю вас, Олеже, у нас у студії. Так, вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, які заходи заплановані на завтра і чим вони відрізняються від заходів попередніх років, можливо? Ну, є такий, є обряд, є церемонія, це траурний мітинг, який відбувається, відбувався іще тайно і підпілля за радянські часи, але ж з незалежності України це проходить кожен рік. На місці масового розстрілу євреїв – це в балці ботанічного саду, нині це парк імені Юрія Гагаріна, біля університету, біля стели загиблим, яка була встановлена за ініціативою єврейської громади нашим активістам Аркадієм Леонідовичем Шмістом. І вперше в нашому місті пройде міжконфесійна церемонія, на яку запрошено багато лідерів різних конфесій, релігійних інституцій, які спільно будуть возносити молитви за безвинно загиблих, за душі їх і в їх пам'ять. Скажіть, будь ласка, чому для духовної церемонії обрали саме площу Героїв Майдану? Там збирались, нацисти збирали євреїв на цьому місці, і від туди йшов марш смерті, якщо це можна так сказати, марш гибелі, до балки ботанічного саду. Він йшов по вулиці, нині вулиці Грушевського, і там зворачував до транспортного інституту. Це було вже окраїне місце, це там вже не було домів того часу. І багато людей, багато тисяч людей, яких забрали туди, повели, і це були розстріли дві доби дітей, жінок, людей похилого віку, всіх. Ні у кого не мало шансів. Тільки за те, що вони народились євреями. Розкажіть про цей великий траурний мітинг, який буде саме маршрут, кого ви долучаєте до цього заходу, просимо, так чи можуть долучитися, да, звичайні дніпряни? Перше, я вже про це казав, ми хотіли би, щоб там були всі. Щоб там були українці, тому що це пам'ять єдиної згуртованої політичної нації. Для євреїв це біль, для євреїв це особиста біль. Але ж це трагедія не тільки і не стільки євреїв, скільки трагедія того суспільства, в якому це було.
13:30, балка ботанічного саду, парк імені Гагаріна. Це на, якщо хтось хоче подивитися геометку, де це конкретно буде, це є на сайті єврейської громади, це багато інших містах, але ми можемо сказати, що ми всіх чекаємо. Туди приїдуть ті, хто участвував в релігійній церемонії, а ми там все зберемося, згуртовано, всі в місті. В оргкомітет цього заходу входить Світлана Михайловна Мороз. Це професор, відомий лікар, депутат обласної ради, яка розповість свою особисту історію того, як її родина пов'язана з цим містом і що відбувалось в ті часи. Ви анонсували проєкт «Меморіал жертвам Голокосту». Розкажіть про нього трошки, хто до нього долучився до розробки, коли ви плануєте його презентувати? Він буде презентований завтра в ході траурної церемонії. Це проєкт, який підтриманий і ініційований єврейською громадою Дніпра. Його архітектор Олександр Сорін, це студія 7. Там буде підтримка декілька дуже поважних організацій. При підтримці і ректорату Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, при підтримці таких поважних наукових інституцій, як Український інститут вивчення Голокосту ТКУМА і Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Там буде багато стел і там будуть тими, на які ми знаємо. Ті, хто там був розстріляний, вони будуть занесені на окремі таблички, а будуть багато пустих місць для таких табличок, тому що ми, на жаль, багато імен не знаємо. Дякую вам за змістовні відповіді та що завітали до студії відкритого. А я нагадую, що гостем у студії сьогодні був директор благодійного фонду «Хесед Менахем» Олег Ростовцев. Говорили про те, як у Дніпрі відзначатимуть 80-ті роковини від дня першого масового розстрілу нацистами євреїв у роки Другої світової. Більше подорожі за доступними цінами. Україна та Євросоюз уклали угоду про спільний авіаційний простір. Це означає, що європейські компанії без обмежень літатимуть у будь-які аеропорти України, а вітчизняні авіаперевізники приземлятимуться на будь-яких литовищах країн ЄС. Україна зобов'язується дотримуватися європейських стандартів безпеки. Коментуючи угоду, прем'єр Денис Шмигаль зазначив, відкрите небо наближає українців до масових авіаперельотів. Прогнозується збільшення кількості маршрутів і лоукостів та суттєве зниження ціни на авіаквитки. Тепер угоду мають ратифікувати держави-члени ЄС та Україна. Авіаційний безвіз має збільшити кількість мандрівників і додати Україні туристичної привабливості. Київ Global Summit 2021. Жінки, довіра, мир. Українські та світові топ-спікери обговорили питання рівноправного лідерства та посилення впливу жінок у суспільстві. Участь у роботі взяла і делегація Дніпропетровщини. У Києві відбулося щорічне засідання «Київ Глобал Саміт жінки. Довіра. Мир». Участь у саміті взяли понад 900 українських і зарубіжних гостей. Серед спікерів «Київ Глобал Саміт» – європейські парламентарі, представники посольств, місій і міжнародних організацій, депутати різних рівнів, лідери думок, експерти, правозахисники і бізнесмени. Організатори саміту – національна платформа «Жінки за мир» та міжфракційне парламентське об'єднання «Жінки. Мир. Безпека». Женщины, доверие, мир – это не просто темы сегодняшней дискуссии, а это ключевые ценности альтернативной политической и социальной повестки. Это то, о чем сегодня мы не можем не говорить. У роботі саміту взяла участь і делегація жінок Дніпропетровщини. Її очолила керівниця обласної організації національної платформи «Жінки за мир» Олена Степанян. В наше таке непросте час, в непростих умовах, наш ініціатор Наталія Юріївна Королєвська змогла створити таку дійсну жінку платформу. Це площадка всеукраїнського масштабу, де ми не тільки обговорюємо всі питання, а й знаходимо шляхи їх вирішення. Ми, звісно ж, продовжуємо працювати, і я впевнена, що працюємо в цій платформі в правильному направленні. Почесним гостем саміту став політик, громадський діяч Геннадій Гуфман. Зібрали жінки, які хочуть і готові ділитися добром, ділитися своїм відношенням до того, що повинно і як відбуватися завтра в нашій країні. Ну, допомагати цьому – це просто почетно і приємно. У
учасники Київ Глобал Саміт ухвалили декларацію та анонсували створення коаліції дій – партнерства політиків, бізнесменів та громадських діячів. Мета коаліції – розробити програму для досягнення рівноправного і збалансованого лідерства та представити план глобального прискорення розвитку України. Ольга Тимощенкова, Данило Бережний, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщину прибула нова партія бейбі-боксів. Понад 400 скриньок. Всередині все, що потрібно малюкові в перші місяці життя. Засоби догляду, зимові і літні речі, іграшки, пелюшки, рушники, підгузки і ковдра. Про це повідомили в обласному департаменті соцзахисту населення. Пакунки малюка закуповує держава. Батьки отримують їх безкоштовно в пологовому будинку або за місцем проживання в управлінні соцзахисту. Замість готового набору за бажанням можна отримати і грошову компенсацію. На жовтень для нашого регіону замовили 1800 бейбі-боксів. Їх доправлятимуть партіями. Наразі це остання інформація. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим і нехай все у вас буде добре.